Один з найнебезпечніших видів зброї, який активно застосовується армією Російської Федерації проти українських армійців та цивільного населення – касетні боєприпаси. Їх використання регулюється Дублінською угодою. Російські ж війська від початку повномасштабного вторгнення не гребують цією зброєю під час нападів, внаслідок яких загинули сотні мирних жителів, пошкоджені будинки, лікарні та школи. У Зеленодольській громаді Криворізького району з 24 лютого знайдено більше 1600 касетних боєприпасів. Якщо після падіння заряд касетної бомби не вибухнув, в активній фазі він небезпечний ще 40 годин. Тому слід бути дуже обережними та не чіпати касетну зброю. Чоловік 82 роки взяв, назбирав таких касетних зарядів, 7 штук, приніс їх додому, один здетонував. Наразі він в лікарні, в тяжкому стані. Ну і вік, і там є такі поранення. То такий, на жаль, випадок. Доросла людина, але взяла і зробила таке. Здебільшого окупанти використовують заборонені міжнародними конвенціями РСЗВ БМ-30 «Смерч», а також авіабомби з касетними елементами ПТАП-1М. На Одещині наші військові знайшли та знищили 253 таких боєприпаси на місці падіння. Потерпає від таких боєприпасів і Миколаївщина, яку ворог обстрілює з тимчасово окупованої території Херсонської області. Знищені приватні будівлі та сільськогосподарські об'єкти – чергове свідчення, що Україна захищає свою землю від держави-терориста. Раніше Росія використовувала некеровані касетні боєприпаси у Сирії. Там чимало мирних жителів стали каліками. Розмінування місцевості займає роки або навіть десятки років. Проте жоден сапер не може гарантувати безпечність землі, в якій похована така зброя.